В ефірі програми «Відзеркалення». я Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. 21 листопада це день гідності і свободи. В Україні згадують події ну, вже п'ятирічної давнини, початок майдану. Сьогодні ми, звичайно, у цій програмі говоритимемо про... Про нього, про харківський конкретно майдан, згадуватиму події, і я думаю, що намагатимемося його осмислити. А Робитиму це разом з сьогоднішніми гостями. Це отець Віктор Маранчак, настоятель храму Анна Богослова, ради вітати вас, паночу нашій студії. І фізик, вчений фізик Леонід Онищенко, ради вітати вас. Лоніди також. Вони, звичайно, учасники від першого дня, тоді п'ять років тому харківського шість. Шість, Ой, перепрошую, шість, а шість? шість. Ну да, в 13-му ж почалося. Божечки, да дійсно. Я, я правильно трішечки перескочив на а, закінчення цих дій, можна сказати, коли влада втекла, а вже 6 років пройшло. А, знаєте, от в Україні а, згадують саме 21 листопада. Але я знаю, що, начебто, у Харкові сам майдан розпочався 19-го, Хоча у мене особливо. А є деякі сумніви розвійте їх, будь ласка. Дійсно, Харків випередив Київ так сталося? Ну, Харків випередив Київ. Дійсно, 19 числа на площі Свободи. Ну, організували там якусь таку мітінг. Мітинг. Невеличкий зовсім він, так? Він був невеликий, але він був, як мені здається, таким концентрованим і змістовним, тому що нам було всім зрозуміло. Що вже ідею євроінтеграції е, наше керівництво здає, і. Та тут, ви знаєте, я перепрошую, що перебуваю. Тоді не те, що зрозуміло, тоді ж офіційно вже об'явили, що о, Україна о, відкат. Скажімо так, дає і президент. поїде, я, не пам'ятаю. До речі, 19-го, він вже був у вільнюсі. Чи збирався Він вже був у Уже був і, і сказали, і, і що вже. все що і от і одразу, і, і одразу і... на це була так. реакція. Розчарування огида нас просто надурили. Обурення, так? Ось такі враження, абсолютно не розчарування і огида надзвичайне обурення. І, обурення, а обурення то, і, причому <кій> оцим обуренням було як мені здається, охоплене все суспільство. Це дещо пізніше воно почало ділитися на Майдан і антимайдан. А спочатку всі, знаєте, на євроінтеграцію розкатали губ. Всім це подобалось, сама така ідея. Взагалі, це відповідає нашій ментальності, нашим традиціям, давній інтегрованості України в Європу ще в 17 столітті. Вона не припинялася в 18 столітті, і тому зрозуміло, що всім так. Хотілося мати той же самий безвіз і, і, і тощо, та знаєте. Всім мені без все винятку. От мені здається, що все ж таки, ну я не можу сказати більше, і менше певній частині, будемо так казати, харків'ян. Мені це, це суб'єктивні, абсолютно думки. Звичайно, все ж таки було або все одно, або вони побачили в Януковичі, коли він і уряд його заявили, що Україна де до Європи. Вони зрадника в ньому побачили. А коли ось пішов цей повторюся відкат, вони зрозуміли, що там ні, все нормально, то та так і треба. Яка там Європа? і з різних причин. Причому. Хтось взагалі на віру? Хтось сказав, ну куди там нам до Європи, да, Селюкам таким в лапках, так би мовити. І вони видихнули. А от та частина, яка дійсно розуміла, що це, що це на ментальному рівні, в принципі, то ті люди і вийшли, вийшли, і потім виходили. Ну само собою, угу. таких меншість. От завжди саме, а ви ви обидва з першого дня, так? Ні, я Ді? з другого. Да, з другого. <реш> да. Тому що був в п'яти хатках, почув. Ну прийшов вже на другий день. Угу. А були думки, що а, дійсно будете стояти, чи будемо стояти ось до останнього, поки, поки знов-таки не повернуться обличчям до Європи, чи щось із владою знаєте, не станеться. Ті слов, це це ще настільки мирна ситуація. Що ніхто ні про що не думав. Звичайно. Зрозуміло було, що можна висловити обурення і незгоду. Зрозуміло було, що треба якось цим щось робити. Як що уявлень, мабуть, не було ні в кого. Хоча Ми Виступали на першому, на першому цьому 19, 19 числа, на першому майдані, ну, люди такого типу, як Євген Захаров. Один з перших виступав. Угу. Зрозуміло, що фахово з даними, і фактами, і аргументами. Безумовно, фахово він оцінював ситуацію. Але, скоріше, все-таки це була кваліфікована оцінка. А от сказати, а що робить, наслідки ніхто, ніхто, ніхто не уявляв. Іще. І я думаю, що е, так все і продовжилось, і тривало, mm. аж поки не сталося побиття студентів. От тоді. Обурення угу. стало надзвичайно сильним, і, і воно вже, ну, вже мало якусь е, програму, якийсь напрямок абсолютно чіткий. Що от терпіти далі вже не можна. З того моменту стало зрозуміло, що буде, буде дуже важко, але відступати нема куди. Угу. І саме, саме з цього моменту було вже ясно, що дійсно просто так не розійдуться люди, так? Що це Майдан уже. <гум> не так не поодинокі демонстрації, ну, до речі, коли вже <кхе> у Києві побули студентів, і по всіх містах, ну, в багатьох містах, можна сказати, почали виходити люди. Масово, у Харкові Майдан вже перемістився стараннями, можна сказати, міської влади до пам'ятника Шевченка. Так, бо огородило <кхе> <площу, <площу, площу свободи, яка швиденько стала дійсно площею свободи. Там флешмоб такий пройшов, коли вивішували. Плакатики На <паркані, плакані> з написами Да, Freedom Square, що Площа Свободи, і Площа Свободи, і таке інше, таке інше <плакані> цікаво було. А ви знаєте, я от згадую ті дні. А, я намагався туди приходити якомога частіше з близьким своїм другом, а, просто щоб проявити підтримку, дійсно, і просто щоб самому якось. Зсередини відчути, що я не один такий, хто вважає все те, що йде в країні, абсолютно неправильним, невірним. І те, що нас, ну я перепрошую, влада дійсно кинула. Хоча спочатку до неї ані жодної довіри не було, звичайно, до, до тієї влади. От але коли ми приходили, ми бачили ту абсолютно невеличку кількість людей, окрім знакових подій, дійсно, от в неділю після побиття студентів, коли декілька тисяч вийшло. Але коли стояло там, ну інколи навіть-20 людей, ми думали: ну, ну, да, ми всі солідарні, а, а навіщо це? А, а, знаєте, така думка була: а Харків проходить повз. От з якими ви думками виходили? Знаєте, поки я не став регулярно ходити на Майдан, я. Ніяких і думок не мав. Коли я вперше вийшов туди вже як священник, Бо 19 числа я був як приватна особа. І виступав в цивільному і говорив якісь загальні речі, які, може сказати, будь-яка віруча людина. А потім мене стало вже просити, а ви помоліться з нами. А вас попросили, так? Так, мене попросили, помоліться з нами. Ми потребуємо священника. Ми потребуємо духовного опікування. І е, коли ти вже виходиш як священник, тебе з'являється розуміння, ти повинен надихнути. На що? В першу чергу на стійкість, на мужність, на волю, на прагнення свободи, на ту ж саму гідність і таке інше. Ми, як церква, не можемо вирішувати за суспільство, який вибір робити. Але надихнути, бути таким мушнім, і таким натхненним, щоб цей вибір таки зробити, а не хитатися, і наховатися не від необхідності робити цей вибір. Оце, оце було відчуття, що е, тут, тут таки і наша допомога потрібна, бо е, часом вже і розгубленість, і розгубленість, і, і відчай, і з'являється відчуття таке, що ну, Хтось в стані е, шоку від е, тих, е, того насильства, яке відбулося в Києві. І, і люди в, в, в цьому стані, вони не можуть вижити цей стрес ага. із себе, вичавити його. А це треба вичавлювати як раба із себе. І оце відчуття, що нам треба в першу чергу мати внутрішню мотивацію. Мотивацію до свободи в першу чергу. Рабів до раю не пускають. До свободи. Цю мотивацію треба було якимось чином ну, спрямовувати чи надихати, щоб вона з'явилася, чи просити Бога інше. А, власне, рішень ніяких так їх і не було, що на початку, що на кінці. Майдан не вирішував. Майдан виявляв свою волю згоду з цим і не згоду з іншим. І оце народна думка, народна воля, яка виявляється себе на Майдані, вона існує і вона являє себе, навіть коли там залишається 15 мужних. Таке бувало. Ви ж пам'ятаєте? Бувало, бувало, звичайно. І е, ви знаєте, от в таких випадках. Мені було спокійніше, коли я приходив разом з ними, з тими 15-ма. А коли ти не пішов з якоїсь причини і не знаєш, що там відбувається, тривога захоплювала mm -hmm. весь внутрішній простір, тому що дуже важко не знати, що там відбувається. Якщо... Леоні, я, я також вас пам'ятаю, до речі, ну, в, в ті дні, коли я там бував, ви завжди також були. Я так розумію, що намагалася принаймні кожен день так, ходити. Мабуть, ну, я не можу сказати про себе, що я був кожного дня. Ну, дуже часто. А, ну... Один З постійних точно відвідувачів. Я Бачив, що людей мало, треба підтримувати, тому що може початись бійка, тоді потрібні чоловіки. І, От, до речі, я теж згадував. Я в Києві, на Київському Майдані, я був тричі. У грудні раз, у січні, от десь після 10-го коли, ну, коли починалось загострення, от коли вбили Нігаяна, Жизнєвського, mm -hmm. Ну, я за другим своїм фахом альпініст-рятувальник. Ну і коли треба рятувати, ну, ну, я не можу ну, подати цієї руки, тому що. Ну, Хтось там складав клятву Гіппократа, а ми в Альплагерях вчилися у цій дружбі, допомозі, що ну завжди там як би не було холодно, мокро, А якщо хтось попав у біду, то треба йти рятувати. І от так само ми поїхали, коли 18 лютого вже 2014 року почався розстріл Майдану. Ми беззброєння, але поїхали рятувати людей. І от я, коли мене питають, от там яка ж різниця Майдан, антімайдан чотири літери цієї приставки, ми їхали рятувати, а вони їхали туди вбивати. Тому що от якось після вже оцих страшних 18-го, го 19-20-го до мене підходили. Я от, пробачаюсь, я якось до. Духовного цього стану ну, немає відношення. Чомусь до мене люди підходили і розповідали, що було вісімнадцятого. Як усі беркути йшли, uh -huh. били по головах, це поки вже люди не мова падали. Ну, а да, це 18 uh -huh. лютого біля так, Ради, так, так. коли колони наші були перерізані. Mm. Але далі там не заморочують, далі, а от за ними йшли ті тушки оцими держаками від лопат, арматурою і вже розчавлювали просто в месіва людей. І. А потім швидкі оці, просто як отак по каруселі крутилися, заїжджали туди просто в навалку забитих людей вантажили. Я хочу, вибачте, я знаю, що в нас не так багато часу, але <кій> я не вічний теж і я хочу, щоб почули це люди з екрану, тому що ну, так сталося, що 20-го я склав список, як то кажуть, особового складу. Харківської сотні в кількості 10 хлопців. Ну і після коротше, після бою я обдзвоню і двоє не відповідають. Ну, це був Влад Зубенка і Женя Котляр. Mm -hmm. Юра Паращук з Сотнею Свободи йшов у бій, тому ми 20-го ще про нього не знали, він з іншою сотнею був. І от не відповідають, і ми починаємо їх шукати. Ну, спочатку там от коло по Майдану, просто там в. В цьому готелі Україна в жовтнему палаці, ну, наші були медпункти, де? І мене там питають там, ну, назовіть там ім'я, фамілію, а я знаю тільки телефон і чи ім'я, чи просто оцей позивний, яким хтось назвався. Тому що ми, ми розуміли, що цей останній бій, хто виграє зранку, ніхто не знав, тому що і зброї, зброя вся в них, а в нас нічого. І... Коротше. Під кінець того дня 20-го нам дали майданівського шофера. і він возив тому, що ну, ховали ж поранених, тому що оці правоохоронні органи розшукували людей по лікарнях і звідти забирали і десь там мордували, і присуджували і ці самі терміни, давали напівпритомним людям. Але коротше, ми поїхали, і коротше, наш, наші пошуки вже десь о півночі Закінчились в Київському, ну, як це запалюють людей? Кремато крематорії. крематорії. Ну і ми приїхали і побачили, що вже о півдні 20-го, на лівому березі Дніпра, жодного цього Беркута чи міліціонера не було. Всі евакувались. Але Крематорії він був очеплений цими автоматниками в Чорному. І навкруги була сила селена тільки от на Майдані були всі від мала до велика, а там тільки старі люди. Ну, з'ясувалось, що вже другу добу київський крематорій на спецслужуванні. Оці автоматики очепили все. І е, оці швидкі допомоги везли другу добу везли в мішках забитих майданівців яких другу добу палили. І вийшов звідки я це знаю, тому що вже коли я прибув, то там вже оце скінчилось, було тільки, тільки автоматники і тільки оці старі люди, які бабусі привезли дідусів, дідусі, бабусь, і вони навіть в них немає грошей повернутись, вони сидять і ждуть, коли ж відкриють заведення. І от вийшов, звідти вийшов один співробітник, ну в уніформі. Uh -huh. Там же люди ну, специфічні, які ну це можуть так легше, ніж звичайна людина, переносить всі ці обставини. І він біля мене сідає, трусяться руки, він дістає цигарки. Мені пропонує, не треба. Він отак от ледь попадає собі до рота, запалює, і починає. Я теж його за душу не тяну, але він починає розказувати, що другу добу везуть чорні оці. Мішки, і мені говорить, здається, що деякі з них ще шеволились. От так. А mm. наступної доби сотня Свободи увірвалась туди і побачила нові газові лічильники, яке все обладнання знято, стоїть, нове все по нулях. Ну, єдине, що так. я можу сказати, на жаль, ми знаємо всі, як розслідування продвигається по Майдану, і що здається, що. Хтось не хоче, щоб воно дійсно йшло так, як так, як так як треба, і відбулося взагалі. Хоча ну здається, є звичайно ті, хто зник безвісти, але їх не так багато, і ну тут, тут це, це близько сотні до це... і досі. Це повинно встановити слідство, а потім і суди. Але як як, як у нас це буде, не знаю. Не знаю, хочеться сподіватися. сподіватися звичайно, так а, є таке така інформація. Можна так сказати. Знаєте, я вам хочу поставити питання, яке я думаю, ви чули неодноразово, коли. Люди ну, насамперед абсолютні антагоністи, ті, хто не сприймає Майдан, а інколи ті, хто, в принципі, відносився до Майдану, сприймав його, але зараз кажуть, що якби ми знали, що буде отаке: інтервенція Росії, анексія, а головніше загибель такої кількості людей, то, може, і не треба було Майдану. Що ви відповідаєте на це питання і як? Ну, я можу. Почніть, ну, дозвольте, ласка, дозвольте, дозвольте. Продовжити, звичайно. Тому що я так більш до політики дотичний був. Ця інтервенція і ця анексія планувались багато, не просто років, десятиліть до того, як вони сталися. А Майдан тільки пришвидшив розвиток подій і е, привів до того, що Росія не зовсім готовою почала цю анексію, і тому воно так. Так відбувалося, як воно відбувалось. Але це все було сплановане операції. Вони були заздалегідь сплановані російським генштабом, російська армія готувалася, але дуже швидко втік Янукович, і Росія була трошки не готова. І тому менше відхопила, ніж сподівалась. Ну, от так я можу відповісти, як громадянин. Угу. Пане, що ну, ви думаєте? Насправді. <кій> Зміст Майдану, зміст того, що відбувалося, його не очевидно для багатьох мета це антиімперське повстання. Повстання проти володіння нашою державою, її політикою, якщо не самою державою, не самою територією, так її політикою. Її існуванням, володіння з боку сусідньої держави, яка ще досі має дуже великі імперські амбіції, це було повстання проти імперії зла. І це головний зміст його, а не побічний. Це головний зміст. І тому зрозуміло, що імперія зла хоче знищити Україну. І без того повстання проти імперії зла. Наша подальша історія так чи інакше була б історією По Януковичу і по, то, путіну, і, по путіну. і по путіну. Проти цього повстали люди. І тому зрозуміло, що на ну, це була така реакція. А вона була все одно неминуча. Рано чи пізно це мало статися. Без крові відокремитись від імперії і протиставити своє. Особливе, відокремлене існування наша країна не мала можливості. І це треба приймати не як випадковість і не як фатум якийсь, а як історичну закономірність. Просто нам надано було 20 з гаком років для того, щоб ми дозріли до цієї революції, яка власне. Національно визвольна революція, і національно визвольна війна, yeah, яку yeah. зараз ведуть на сході наші вояки. Треба було, щоб нація зросла, набралася демократичності, відчула своє окреме існування, відчула свою свободу. І Бог нам дарував цю можливість. Нація таки дозріла і до помаранчевої революції, і згодом до революції гідності, а власне все одно зміст цього того, що. І на помаранчеві рюкці, і тут зміст такий відокремитись від імперії зла. Тому треба це прийняти. Причому це магістральна лінія історичного розвитку. Всі імперії розвалюються і ця розвалиться швиденько. І ми сприяємо цьому розпаду і не можемо до неї повернутися. І це повернення неможливе. Неминуче вони будуть реагувати, неминуче вони будуть гальванізувати цей труп, але все одно неминуче те, що вона розвалиться. І е, треба сприймати ці речі як реальну, ну, ну таку реалізацію закономірності історичного процесу, який безскромно, на жаль, не буває. Як думаєте, за ці. Шість років спочатку Майдану, 5 років спочатку бігства Януковича і всіх цих подій. Чого Україна взагалі досягла? Які наші такі найбільші досягнення? Вони можуть бути і матеріальними. і… Ну, Про, про... про те, що називається нематеріальним, ви дійсно сказали. Це може, я б сказав, навіть згуртування нації в якомусь плані, так? Ми показали, що ми дійсно та нація для якої поняття свободи, все ж таки Важить. основне, да і ну може, і не і не основне, дійсно, але все ж таки, коли, коли ми досягаємо якоїсь критичної мети, критичної планки, то повстаємо. Але от багато ж хто каже: ну а що бачите, там не змінилося те, тут не змінилося все. Що, що, що нам дав? Я так спрощу, звичайно, питання, що але, дав Майдан? Але з'явилось усвідомлення того, що треба боротися з корупцією, треба вводити загально прийняті людські норми співіснування, тому що от поруч в цій от імперії зла, чому ми так можемо казати? Тому що там людина це ніщо. І це от в 21-му столітті, коли вже. Войовано-перевойовано в Європі, говорено, переговорено з усіх трибун і прийняті документи ООН щодо там, прав людини і так далі. А Росія з цих документів почала виходити вже юридично. Оцю Гаксську конвенцію щодо військовополонених вони вийшли. І так само, як Сталін під час війни. У нас нема полонених, в нас є тільки предателі. Угу. Ну от, от це повторюється, і знов Путін повторює. Про виключність тепер уже російської, не совєтської російської нації, окремий да окремий шлях, окрема місія. Всі інші здохнуть. А герма що російська нація буде панівною, і і світлий шлях вкаже всьому людству. Просто дословно повторює бісноватова. Ну, Європа щось знає з Росією, так значить. Я думаю, тут головні наслідки. Вони не зафіксовані, хоча, хоча, наприклад, наприклад, курс до НАТО і Євросоюзу зафіксованої конституції, це дуже важливий наслідок в політичному uh -huh. контексті. І всі ті здобутки формування антиімперської коаліції, яка досить багато і плідно працювала до останнього часу, це серйозні наслідки. Але ми будемо говорити про інші більш гуманітарні речі. Гуманітарно, і це важливіше, до речі, дійсно. Гуманітарно, подивіться, що у нас у нас формується і мужніє громадянське суспільство. І наявність цього громадянського суспільства, яке в будь-який момент може владі, навіть якщо вона має абсолютну більшість, в раді чи десь, де да. б там не було і е, абсолютну владу, воно може сказати в владі ні. Каже громадянське суспільство, Клаже в владі ні. І, зрештою, так чи інакше коригує, хоч і важко це робити, але коригує її Ді... діяльність. Це дуже суттєво. Можливо, ще більш важливо те, що зростає поступово загальний такий фон. Пло. Пло того, що занурюється в глибини нашої свідомості і підсвідомості, що не обов'язково виявляє себе як якась ідея, чи ідеологема, чи щось подібне, а становить принципові характеристики ментальності і психології нації. Ці принципові характеристики ментальності і психології нації, вони пов'язані з цінностями Майдану, вони пов'язані з тим, що свобода і гідність. Наприклад, і е, треба сказати, що навіть та е, несвідома більшість, та більшість, яка хоче або е, спокійного е, ситого існування, або ковбаси за 2,10, або щось іще, вона все одно живе тому, на тому тлі і з тою психологією. Яка потребує більшої свободи, більших прав, поваги до особистості, поваги до прав меншин, поваги до прав угрупувань, тощо й тощо. Тобто якісь уявлення туманні, але досить сталі зростаючі уявлення про демократичний устрій нашого суспільства, про його потяг до свободи як основну. Цінність існування цього суспільства, цього народу, цієї нації і, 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 і зрештою, держави. Утвердження таких ціннісних фундаментальних речей, підвалин ціннісних нашого існування. Оце дуже суттєві речі, які безумовно виявляються в нашому житті. Вони відчутні, хоча. хоча ну, треба треба мати інструментарій щоб їх помітити так ну і це це дійсно процес який не може бути швидким але от саме на ваших словах дозвольте закінчити програму бо час вже добіг дуже вдячний за розмову нагадаю, що з оцим Віктором Маранчаком і Леонідом Онищенком, які приймали участь, брали участь у харківському євромайдані і і досі залишаються майданівцями. Ми згадували про події Харківського Київського майдану. Взагалі розмірковували про те, що таке, що таке для нас гідність і свобода, яким присвячений сьогоднішній день. Дякую, що дивились нас. Будьте свободні і гідні і всього найкращого.